можна так пристрасно цілуватися, а потім помада на губах, немовби нічого не відбувалося. Надійка, ну це ж кіно, ти ж розумієш, там дуже багато дублів, там гримери, які постійно поправляють макіяж, тому там все завжди ідеально. Слухай, ну все ж таки, можна у житті щось таке зробити, нанести на губи, для того, щоб потім кожні півгодини не підфарбовувати це помадою? А ми сьогодні спробуємо це дізнатись, тому що я принесла косметичні засоби, які зараз стають дуже популярними серед б'юті-блогерів, серед візажистів. І навіть всесвітньо відомі бренди, вони зараз випускають ці засоби під своїм ім'ям. А саме, помада-маркер, помада-тіні і помада-пудра. Ці помади, вони позиціонуються як суперстійкі. І перша – це помада-маркер. Вона дійсно виглядає як звичайний канцелярський фломастер. І бачите, тут такий загострений аплікатор. І я ще не використовувала, але в принципі я вже розумію, що ним має бути зручно малювати контур, тому що він досить гостренький. Кажуть, що дуже насичений пігмент, він не розтікається, швидко висихає і супер-супер стійкий. Друга – це помада тіні. Вона так візуально виглядає, як звичайна, ну, така рідка помада, блиск неначе. Але ні, тому що з однієї сторони, бачите, такий каплевидний аплікатор, а з іншої сторони знаходяться тіні. Вони сухі і коли наносиш на губи, вони мають такий матовий ефект. І третя – це помада-пудра. Вона в такому прозорому флаконі і також має аплікатор. Вона виглядає як такий порошок. Кажуть, що коли наносиш на шкіру, він стає такий дуже м'який і дуже приємне відчуття на губах. Корейські виробники почали першими ось так робити такі новинки, але тепер і американські, і європейські бренди випускають під своїми іменами такі новинки. То їх знайти не складно, зараз їх можна купити в будь-якому магазині мас-маркет. Та чи варто це робити? Ну, це ж треба все перевірити, тому що розповідати можна все, що завгодно, а треба точно знати. І для цього я запросила трьох своїх знайомих дівчат. Так що, дівчата, йдіть до нас тоді. Дівчата, представтеся. Здравствуйте, меня зовут Ангелина, я работаю моделью, и сегодня вот пришла к тебе помочь протестировать все. Здравствуйте, меня зовут Дарина, я работаю в аэропорту, начальник отдела обслуживания пассажиров, координация и организация работы. Меня зовут Настя, я работаю в салоне красоты, мастером по наращиванию ресничек. Тобто девчатам потрібно, чтобы была стійка помада, потому что целый день с клиентами треба виглядати добре. Але не з усіма ж, звичайно, ви цілуєтеся, я сподіваюся, там. Дівчатам є з ким цілуватися, їх чоловіки вже чекають, але спочатку треба нафарбувати губи і їх треба підготувати. Ми зробимо скрабування, зволожимо губи і тоді помада ляже дуже таким гарним рівним шаром. Щоб ваші губи були пухкі та м'які, їм варто приділяти увагу. Раджу використовувати очищуючі скраби, які зазвичай позбавляють губи шорсткості. Після скрабу слід нанести зволожуючий бальзам. Вважається, що на очищені та зволожені губи помада лягає рівно та без грудочок. Так, дівчата, зробіть тоді легкий пілінг. Ось скраб, просто його треба нанести і такими рухами по колу. Це дуже приємно, неначе масаж робимо ось так. Молодці, тепер витираємо. Так, і тепер зволожуємо губи. Зволоження – це взагалі обов'язковий етап. Тобто навіть якщо ви скрабування не зробили, то зволожити губи обов'язково треба перед використанням ось такої стійкої помади. І поки дівчата цим займаються, скажи, будь ласка, за якими критеріями ми будемо оцінювати ці помади? Перший – це зручність нанесена та комфорт. Тобто, як дівчатам будуть відчуватись на губах, як їм буде з помадою. І друге – це стійкість. Ну, це вже до нас мають прийти чоловіки. А невже ми ціну враховувати не будемо? Бо я очікую, що за ціною ці нові помади будуть доволі такі дорогі. Помада-маркер, вона коштує 80-90 гривень і вище. Помада-тіні, вона від 100 гривень, тобто вона вже трішечки дорожча йде. І помада-пудра, вона найдорожча, вона десь 150 і вище. Так, ну що ж, дівчата, обирайте, хто який хоче. О, найдорожчу! Правильно. Самое простое, как для меня. Выглядит реально как обычный канцелярский маркер. Здесь как кисточка для тени реально. И так даже схоже, так, на матовый аппликатор? Да, да. А найбільше питань, напевно, ось до цієї помади. Да, мне не совсем понятно. У меня никогда такое не было.
Так, будуть якісь інструкції для дівчат? Чи вони можуть наносити ви самостійно? Ви абсолютно можете наносити, як вам зручно, як ви звикли. Але, ну, треба, щоб це було ще гарно. Ще є запах якийсь? У мене приємний такий фруктовий запах. Даже не фруктовий, а такий ягідний. Так дуже добре. У мене теж ягідка пахне. Колір я вгадала, всім дівчатам личить. От зовні, здається, зараз навіщо витрачати гроші на таку спеціальну стійку помаду, якщо є помада, до якої ми звикли, і, до речі, ти давала рекомендації, секретики, як зробити звичайну помаду більш стійкою. І якщо сьогодні не буде гарних результатів, повернемося абсолютно до наших секретиків. Так, до секретиків, але, знаєш, хочеться слідкувати за новинками і бути в курсі тенденцій. Тим паче, якщо вони будуть такі круті, як про них кажуть, то чому ж ні? Дівчата впоралися. Що, щось не виходить? Незручно, скажи, будь ласка. У порівнянні зі звичайною помадою, наскільки зручно було наносити тобі? Цвіт мені подобається, але її неудобно наносити з-за неудобного аплікатора і самого флакона. Тобто незручно. Mm-mm. А відчуття на губах? На губах очень комфортно. Комфортно, так? Якщо від 1 до 3, скільки балів ти б дала б за зручність та за комфорт? 2. Ця помада-пудра в нас отримує 2 бали. Як ваші відчуття? Ой, мені дуже подобалося, вона дуже легко наноситься. Легко, так? Легко наноситься, так. Да. Контур, ну, не вилазить нігде за контур. І на губах так приємно. Тобто аплікатор, він зручний. Ось ця така його форма каплі, да, такої, да, да, каплевидної, да, форми, зручно. Мені дуже подобалося. І відчуття зараз комфортно. А як вам колір? Мені подобається, що така м'яка текстура. І не занадто блищить, да, він і, да, не матовий, так? Середнє, да. Мені дуже було комфортно наносити і дуже приємне відчуття на губах, тому 3 бали однозначно. 3 бали? Да. Вище й бути не може. Дайте маркер. В принципі, мені дуже подобалась форма, мені дуже було удобно рисувати цим контур, але мені не вистачило от насиченості самого пігмента. Точно, тут немає кольору. Цей хвальоний пігмент, який казала, що буде дуже насичений, взагалі непомітно на губах. Який колір тут є, такий має бути і на губах. Але цього зовсім не сталося. На мене це найкраща помада тіні. А як ви ставите, яку оцінку? Тоді я поставлю 1. Ну, відповідно, ціна теж у нього була саме маленька, як ви сказали. Так, тоді 1 бал, помада-маркер. Так, ну і тепер найголовніше випробування – це настійкість помади. І для цього тесту я, дівчата, запросила ваших хлопців. Вони зараз тут, так що давайте зустрічаємо хлопців. Хлопці якраз прийшли, щоб поцілуватися. Вітаємо вас. Так, не переплутайте дівчат, бо зараз, знаєте, може бути. Вони з помадою новою. Скажіть, будь ласка, вам подобається цілуватися з жінкою, дівчиною, у якій помада на губах? Не дуже, це своєобразний дискомфорт. А ви не казали своїй коханій, що не треба, давай цілуватися без помади? Було. Ну, сьогодні, знаєте, у нас такий іспит, ви будете цілуватися, може ви і не відчуєте цю помаду, вона стійка, там обіцяють таке. Може після цього ви її подаруєте, таку купите? Я домовилася. Так, ви, як вам взагалі? Я, мабуть, теж негативно відношуся, бо з урахуванням статистики, десь у середньому чоловік з'їдає до 3 кіло помади за життя. Та ви що? У мене постійно заставляє, тобто у мене от красна помада, ярка якась на губах, або така от насичена. Він постійно, от я хочу його поцілувати, він говорить: "Ні, спочатку ти умиваєшся, потім цілуємося". Так. Отака зачіска у вас, ви теж модель? Чуть-чуть. Ви, напевно, не проти помади, я так розумію? Так, да, нейтрально абсолютно відношусь до цього. Угу. Слухайте, а ось зараз ви дивитеся на неї, як вам здається, є помада? Є, чи, можливо, там просто блискіт? Так, да, блистить, красиво блистить. Блищить? Звісно. Я про колір, ви ж розумієте? От бачите, нам кольору не видно, а чоловік каже: "Блищить". Ну, у нас такі обставини, що ми не можемо одночасно цілуватися, бо не буде видно подробиць. Тому ми влаштовуємо експеримент, ви будете по черзі це робити. Тобто нам закрити очі чи можна дивитися? Музичку. Можна дивитися, кричати не потрібно, все. Так, мені нічого не видно. Давайте оплесками підтримуємо. Які ви молодці. Настя, як ти оцінюєш? Є щось там на? А мені здалося, що є у чоловіка, да, на губах, так? Да. Колір є. До речі, у Насті розмазалася помада. Мені здається, що така помада не дуже.
Не дуже. Да. Так, ну давайте оцінювати цю стійкість. Це ж головний критерій, так. Як ви вважаєте, як пара. Скільки балів? Від 1 до 3? 1. Так, тобто 1 є. Вам кричати гірко? Звичайно. Да. Ми вже одружені. А скільки років ви вже разом? 2,5. Як враження від зовнішнього вигляду? Як? Їй треба щось більш, напевно, яскраве. Угу. Геннадій зараз буде цілувати дружину після того, як ми будемо кричати гірко. 3-4. Гірко! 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 О, ну як на смак? Ну, на смак непогано. Але, я ж кажу, не є досить нейтрально. Тобто, таке трохи відчувається, що в мене щось залишилось на губах. А давайте ми перевіримо, і ви також візьміть ватний диск і протріть губи чоловіку. В принципі, губи залишились ідеальними, так, нафарбовані? От подивіться. Так, ну що? Як вам? Оцінку. Буде 2. Чогось таки не вистачає. Згодна? Да. Ну, в принципе, у меня осталось на губах, это мне нравится. Но то, что немножко вот пигмент у него на губах, это мне не нравится. Поэтому 2. Да. Бачите, як треба домовлятися у родині. Молодці такі. Так, готові? Точно готові. Давайте насолоджуватися. Оце прихватив я вам. Та зупиніться! Я так розумію, що задоволення від поцілунку 11 з 10, а зараз щодо помади. Будь ласка, давайте також перевірено. Візьміть спонжик і протріть своєму хлопцю губи і подивимося, що там залишилось. Так, і що там? Ну, майже нічого немає, але і на губах ми майже нічого не бачили. Так, оцінка. 1. Да, она вообще, то есть, смылась полностью, можно сказать так. И его и не было толком. Да. Там, толком и не покрасил. Когда я видел, то есть, она блестела, то есть, она, в принципе, и так же блестит, то есть, на это, походу, просто губы блестят, а не помада. Підбиваємо підсумки. Маркер нестійкий, набрав усього 2 бали. Помада-пудра, загальний бал, 3 бали. І помада-тіні, загальний бал, 5. Оце і є переможець. Що ти скажеш? Все ж таки твої поради, ти ж побачила всі експерименти. Хочу сказати, що те, що дорожче, не завжди краще. Ми вже котрий раз в цьому впевнюємось. Я, якщо чесно, вважала, що помада-пудра – це буде щось таке дійсно цікаве і неймовірне. Але ні, помада тіні виявилась і стійка, і дійсно виглядає на губах гарно, і вам подобається, так? Да. Ну, новинки треба тестувати. І ми це зробили. І ми це зробили, але наші секретики залишаються з нами.